В Івано-Франківську у приміщенні «Просвіти», а також у дворику поблизу Прикарпатці організували традиційний арт-ярмарок «Штефкова валіза». Акція благодійна. Вилучені з неї кошти передадуть на допомогу безпритульним тваринам. Що було цікавого і як усе відбувалося, бачили наші журналісти. На вулиці розкладають багаття на бограч та починають готувати інші смаколики, зокрема, притаманні осені – гарбузові. А всередині – виставковий ярмарок. Бери, що хочеш, плати також зручну для тебе суму. Організатори акції та волонтери приходять з чотирилапами. Колись давно її викинули на довгій під'їзді, ще цуценя. Ну, от ми її лікували, вона була в інших людей на перетримці, ну, але зараз в мене. Ну і швидше всього і залишиться. Знайомтеся, це знаний у Франківську непосидючий Бетховен. Хворого собаку в середмісті Івано-Франківська знайшли друзі-активістки Наталії Сербин. Нині Бетховен з перемотаними лапками, але, каже Наталя, почуває себе значно краще. Хоча б інші тварини віднайшли притулок. Хочемо, власне, залучити кошти, щоб купити такі вольєри. Вольєр в середньому коштує там 10 тисяч гривень. Розмір, відповідно, волонтери, які цим займаються, вже там все розрахують. Ну і сподіваємося, що нам сьогодні це вдасться. Останнім часом івано-франківці більш охоче підбирають тварин з вулиці. Можливо, якраз завдяки таким, як ці люди, котрі часто нагадують про потреби безпритульних. Треба допомагати. Це наші друзі менші, і ми маємо про них дбати. Вважаю, що собака насправді ще кращий друг, ніж людина, правда? Ольга неабияк здивувала присутніх яскравими виробами, і не вона одна. Ті, що взяли участь у ярмарку вперше, з усмішкою на обличчі переконували – не востаннє.